батько був видатним. Його називали героєм. Але світові не завжди потрібні герої. Іноді йому потрібні чудовиська. Мій принце. Я скучив. Тебе щось турбує. Султан готується до битви. Забирає 1000 юнаків до своєї армії. І твого сина теж. Тікай до матері. Не дивіться! Ти не можеш захистити нас. Я зможу. Я цілу вічність чекав на людину, яка б мала таку силу, як ти. Welcome to your life. То чого ж ти шукаєш? Силу, щоб здолати ворогів і врятувати свою сім'ю. Пий, Дракула. Welcome to your life. Що відбувається? Я те, чого бояться люди. Я не привид. Я дещо інше. Я бачу в ньому диявола! Думаєш, ти живий, тому що ти б'єшся? Ти живий, тому що я врятував тебе! Не забувай, хто я такий.